Паркувальна історія у Дніпрі триває з кінця 2018-го. До того власники автівок за паркомісце платили готівкою в руки паркувальників. Подекуди дуже сумнівних. Когось це влаштовувало, хтось нарікав. Хай там як, але в місті розпочали паркувальну реформу. Більшість майданчиків центральних районів передали на обслуговування оператору парк-сервіс-групи. Встановили паркомати і зробили спеціальний мобільний застосунок. Оголосили тариф – 15 гривень на годину. Ми там формували цілий ряд определених различних форм доходів, які в бюджет. За адміністрування Горавтопарк від оператора збирає определенне фінансування. Є определенне налогообложення за паркомісця, які напряму уходять поступлення в средств. Ці всі формы дохода, то есть они потом аккумулируются и, ну, часть, соответственно, попадает в бюджет города. У квітні 2019-го міська рада Дніпра вже встановила контроль за правильним паркуванням та сплатою за місце. На вулиці вийшли інспектори. За неправильну парковку вони можуть евакуювати автівку, а за несплачений тариф – виписати адмінштраф – 510 гривень. Задачи такой не стоит, знаете, то есть без разбирательств там привлечь всех. Тут самая главная задача, ну, как наша инспекция, это, грубо говоря, навести, то есть порядок, да, уменьшить тоже количество там неправильных парковок, уменьшить этот самый, то есть, ну, привить там какую-то культуру водителя соблюдать правила дорожного движения. У кінці 2019-го позов до суду подали активісти платформи «Громадський контроль». Представники громадської організації вимагали прояснити принцип ціноутворення і оприлюднити обґрунтування тарифу. У нас, согласно законодательству, любые тарифы должны быть обосновываться. У нас тариф должен проходить регуляторную процедуру, где идет обоснование тарифа. А ни на какие наши запросы и вопросы городской совет не дал расчетов, как установился тариф 10 либо 15 гривен. Позиція представників захисту Дніпровської міської ради була такою – тариф за паркування – не регуляторний акт, тому порушень процедури не бачать. Судова тяганина продовжувалась майже 9 місяців. Засідання кілька разів переносили за різних причин. І нарешті 26 серпня 2020-го апеляційний суд Дніпра задовольнив позов активістів і скасував тариф у 15 гривень. Тариф на парковки скасований. Від сьогодні, цього моменту, парковки у місті Дніпрі є безкоштовними по парк-сервіс-групи. Ну, всі центральні, оці, все, що ми знаємо, ці паркові майданчики. Рішення суду набирає чинності з моменту проголошення. За рішенням суду, новий тариф на паркування повинні впроваджувати за регуляторною процедурою. З громадськими слуханнями та, знов-таки, економічним обґрунтуванням. Згодом дніпровський паркувальний тариф визнав нелегітимним і Верховний суд України. В даному випадку це перший прецедент по Україні, де Верховний суд фактично висловив таку позицію відносно тарифів на паркування, де прописано відносно обґрунтування наявності, відносно відповідної процедури, що повинна бути дотримана. І наскільки мені відомо, там достатньо детально прописано всі, скажімо так, порушення, які були прийняті виконавчим комітетом. Ще й виникає питання, а що робити з тими, кого штрафували до 28 серпня 2020 року, хто сплачував парковку до 28 серпня 2020 року, повинна бути наступати відповідальність. Як мінімум, матеріальна відповідальність повинна наступати, тому що люди це все платили. А виходить, платити було не обов'язково. 2 вересня 2020-го на сесії міські депутати нібито пішли на поступки і запровадили новий тариф – 10 гривень. Активісти громконтролю знову звернулися до суду, адже обґрунтування ціни не надали і цього разу. А після судових дебатів історія повторилася. Дніпропетровський окружний адмінсуд визнав тариф у 10 гривень незаконним. Цей тариф встановлювався сесією міської ради, вже, а не виконавчим комітетом. І встановлювався він як типу тимчасовий до того, як не буде проведена належна процедура і належне затвердження тарифу. І сьогодні суд констатував, що тариф у 10 гривень також було встановлено незаконно. Виконавчий комітет має відповідне право встановлювати тариф. Але це повинно бути зроблено у відповідності до вимог закону з належним обґрунтуванням, чому саме такий тариф, належним розрахунком, з громадськими слуханнями і рештою необхідних умов відносно, скажімо так, таких істотних регуляторних актів.
Яких подальших дій вживатиме влада міста? Чи запровадить новий тариф згідно з процедурою? Або це знов буде рішенням депутатів чи виконкому? Дізнаємося незабаром. В цілому ідея якби паркувань в місті – це окей. Тобто платні парковки в центрі міста, які розвантажують центр, це нормально. Єдине, що ненормально в цій історії, це те, що ці гроші з цього йдуть незрозуміло кому, а місто фактично витрачається на всю інфраструктуру, на всі контролюючі функції. І ми вважаємо, що це несправедливо. Стас Коновалов, новини 9 каналу.